доброй ночі. Через 20 хвилин потяг, а інформації на табло немає. Уявіть собі, що я роблю пересадку. Має бути тут або там. Потяги в Польщі – це ще той стрес. В Чехії на білеті взагалі немає інформації. Ти пером виходиш, а він може стояти ще не просто тут, а десь там далеко. Дивіться, виходиш, а от і поїзд стоїть. Это тот еще экстрим. Вы посмотрите, первый перрон, а вот еще один первый перрон. Бедный пассажир в всему потяге. Ребят, друзья, это просто блокбастер. Просто блокбастер. Чтобы вы понимали, у меня будет пересадка 3 минуты. Фух, один сказал один перрон, другий сказал один А. Ты выбегаешь? Ой, ну я не знаю. Повірте мені, Україна в цьому плані вже десь, як би наші жити не ругали. Село є село, є аплікація, є ця штука, треба її скачати, наводиш на квіток, і там вся інформація в телефоні. Людський фактор. Я їхав в Польщі, полька мені зробила розпечатку, відмітила маркером, де виходити, куди йти, все підчеркнула. Тут просто на компе показала до відзення. Прийшов до інформаційного бюро та взагалі не стала нічого пояснювати. Каже, біги, біги, мальчик, біги туди. Супер! У мене тут ціла банда хлопаків. Мафія. Дуже сподіваюся, що вийшся мені до сина доїхати заїхати. Чехи, 20 минут спожжения. Ну что, друзья, приехали мы пешком 40 минут. А такси вызвать болта тут немає. Единое такси, яке я бачу на вокзале, уехало. Идемо пішки 43 минуты. Але мы вбиваем нашего вжуха. Вжуха, как кажут поляки. Я знаю, що в мене дивляться із Америки в тому числі. Ви знаєте, у мене зараз племянник виїхав в Майамі. Йому дуже подобається, але він їде, як вам сказати, не заробляти, а їде жити. Йому сама Америка подобається. Що ви скажете? Мене тут один підписник теж провокує поїхати. Не знаю, що робити. Пишіть. Друзі, яка скромна Чехія, це взагалі просто. Оце я заїхав, оце... Це з центрального замка. Є. Ох, зразу покана. Холодно. Никто сюда не лазил. Машина не готовилась. И это дуже файно. Окей, так я буду фокусироваться. Так, дякую. Так, друзья, реально тільки підійшов до машины. Так, вот для чего є фонарик. Тут все сухо. Так, шукаємо втручання. Так, так, так. Як тепер зробити? Треба бумажка. Що мені подобається в цьому мані, що він не готувався. Не готувався. Диски.
Диски в дуже гарному стані. Так, тут все рівненько. Не малювалася, не красилась машина. Ох ти, йомає, вони вже сухі, а? Сказала, що у них тут дуже купують на Україну. Так, що у нас тут, друзі? Ну це просто супер. Це просто супер. Опа. Так, перевіряємо. Супер. Чистенько, як сліза. Ну, це вже добре. Це вже добре. І мені, знаєте, що сподобалось? Що жіночка дала ключі, каже, дивиться і пішла. І це мені дуже сподобалося. Так, дивіться, ніхто навіть не відкручував. Навіть сюди ще ніхто не лазив, крім мене. От я вже поліз, вже запачкався, і вже на кришці видно, що крутилося. Але в мене є квіток, і салфетки, я здається... А ні, взяв, в чемодані є. Так. Так, ця дверь закрита. Тут все нормально. Зеркала цілі. Ушкоджень явних немає. Так. Так. Реаліті-шоу, друзі. Мабуть, поїду я від вас в Америку. Ні, ну тут взагалі просто. Тут, звісно. Ну, хлопці, 15-й рік в машині. Що я вам і казав? Що б там не казали, але треба максимально брати свіжішу машину, максимально. Очі хоч і довіряють, але я все ж таки чисто. Не хотілося б, як ми колись з Ігорем бачили, приїхали, а там реально шпакльована машина. І таких машин ми, друзі, бачили не одну. Я думаю, що ніхто не хотів би, щоб ця шпакльовка відлітала кусками. Двері чітко. Так, 101. Що вона в рідному заводському окрасі. Що б ніхто не казав. Ні, то, що там, наприклад, тут десь поцарапала, може бути шпакльовочки десь не десь. Але коли тотально перекрас. То... Ось так я чуть не лишився шнурка. Так. Заводські точки видно. Але ми перевіримо, чи вона не складалася. Так, тут є невеличкі ушкодження. Мені подобається, що машина не готувалася. Це мені дуже подобається. Ну прямо... Добрий день! Так. Запах приємний, нема постороннього запаху. Так. Ну що, стартуємо? Так. Дивимось на лампочки. Зараз. Так. Ще раз. Хочу подивитися, чи всі зажглися. Так, всі зажглися. Нема ні з жодної. Так, всі зажглися. Кондьор стоять. Кондьор виключаємо. Так. Все, я на старт. Я знімаю вам. Завелась. Рідна, коли вони під мільйон, вона вже така, знаєте, затерта конкретно. Але так, холодильник включаю. Так, але. Так.
Так, іду подивлюся, що там дим не валить. Так. Зараз. Так. Я вам скажу чесно, мені машина сподобалась. Дуже. Я навіть хочу сказати, що мені сподобалось, що вона не готовилась. Це прямо вообще. Шуму постороннього нема ніякого. Ніякого подшипничка, нічого. Так, зараз фонарик беру. Навіть під фонарик. От те, що, да, те, що мені казали люди, знаєте, я ще, звісно, його прогнію. Але коли ми приганяли 900 тисяч пробігу, то вже йшов димок. І мені людина казала, що не говори, а вже зношена поршнівая. Каже, от ну, ні, дим не валив, але був такий димок. А тут взагалі нема. Друзі, подивіться, перший раз такий комплект. Дивіться, цей не знімався, домкрат не знімався, новий балонний ключ. Тут в мішку цепи, монтировка, шланг підкачки не знімався. Оце комплектація, оце красавці. Супер. Ну, попередньо я дуже довольний. Так, холодильник. Да, працює. Як мені здалося, тут точно працює. Так, дуже класна комплектація, звісно. Нічого не можу сказати. Ще аптечка є. Ще аптечка, бачите? Пірний театр! Оце тогда! Оце я злякався! Це просто! І ви це бачили! Оце страшно! Так, треба тікати в машину. Боже, як дійти обратно? Да, думаю, що міняли петлі водительські. Да, але, звісно, ручка, оце болячка у них вже поломана. Кондиціонер дополнительний на криші. Так, ну що, роблю тест-драйв, ошибок нема. Моторчик шепче гарно, дощ іде сильний. Компрессор отключается. Мы один раз покупали, не отключался компрессор. Так, ну що, трошечки прогріли його. О, курча! Так, прогріли і подивимось. Вообще нічого нема. Розумієте? Нічого.
за весь час з моменту старту машини він працював не більше 100 моточасів. От дивіться, було таке, що я дивився Манда, там було заявлено 700 пробігу, а моточасів було 250 тисяч. Тобто виходить, що він стояв, типа, ну, працював і не їздив. Ну, ви розумієте, да? Моточасов 250, а пробіга 700. Да, можливо, він бочку, бочка працювала, холодильник, можливо, там, я не знаю, якесь, ну, щось таке було, можливо. Але моточаси, це ж теж ресурс. Це ж як в літаку, моточас вийшов і все. В машині закладено, наприклад, там 700 моточасов, да? 700 тисяч, а тут всього 100 тисяч. І хоч ти там, ви ж можете його завести і не їздити, і моточаси витікуть все рівно. То тут дуже мало моточасов. От зараз я тут на чешському, зараза, я поки розібрався, зараз. Так, машинка, раз, два, три. А, зачекайте, так. Контроль дата. Раз, два, три, чотири, п'ять. Сервіс. Сервіс. 107 моточасов, 107.13. Да, і за весь час вона з'їла 205 літрів. 205. Раз, два, три. 205 тисяч літрів. Зараз я порахую, зачекайте, я вас наберу. Калькулятор треба. Все, сука! Треба уважно ще в вінкод дивитися. Алло! А, ще хочу сказати... Не работає. Все, я опускаю кабину. Є царапинки невеликі по низу двері, от по водительській. Ну така, не критична. По-моєму, була 70-та, зараз я гляну. Так, да, 70-ка. 70-ка. Да, ну все, я опускаю кабину. Фотки потім догружу, які не догрузились. Навіть не варто. Ні, супер. Але зараз я відкрию кришку, зачекайте. О, бляха, муха, дощ. Так. О, лево вообще бомба. Да, ще попрацює резина. Ще попрацює. Внутрішнє трошечки слабше, а ліва ще попрацює. Я думаю, що сезон ще відпрацює. Будь ласка, як можна було зробити такий компресор, а? Так, все, друзі. Я думаю, що осмотр ми з вами. Так, де тут інгліш? О, курсі. Просто чеський язик. Все, це чисто чеський тебе сюди. Ще подивимось. Ну, я думаю, хлопці, машина хороша. Ну, прям от, прям дуже хороша, я б сказав. Одна з найкращих машин, яку ми купували. Ошибок немає. Закриваємо.
Все. Тормоз поставили. Все. Блин, це було в машині. Це було в машині. Але треба, щоб я ставалась в машині. Опа. Все. Ключа закривається дуже добре. Так, супер. Все, йдемо в офіс. Квадрик ми зря брали. Чисто, пані. Чисто добре. Так. Ключа. Так, перепрошую. Там не мам другого комплекта. Чи у пані може тут є? Такой дощ, друзья. Повезло. Все, друзья. 500 евро. Я оставил своих денег. Хороший человек. Ну, вы знаете, плохих я еще не встречал на своем пути. Ага. Нашел. Друзі, мене везуть на вокзал, дівчинка, і кажуть, що тут тільки чеські самоходи. Ну це дуже круто. Ну я побачив чеське меню, переспросив, дійсно, з чеських фірм машини. Супер. Доведення. Ребята, я не знаю, що робити далі. Все супер, ну все просто день класний. Але що робиш мені далі, я не вім. Я тут буду в шокі, якщо тут зараз все буде закрито. О, Боже, Боже. О, Боже, Боже. Помогите. Канцелярія. Боже, Боже, двері відкриті. Все, прошу, день добрий. А де тут каса? Каси. Нема? Ой, короче, ничего не знает. До Праги будет поезд, во сколько я так и не понял. И просто трындец. Погибу в колеище дбали своей особенной безопасности и не вступали до колеище перед заставлением влаку. Вážení cestující. Рихлик число 1204. Доправце Arriva ze směru Praha Masaryk. Вот такие перроны, вот такие поезда. Ну прям так, честно говоря, прям удивлен. То есть Чехия. Хочу показати, як рождався цей мам. Цей чоловік до мене звернувся ще рік по тому. Але по тому бюджету, за який він запросив, я відверто сказав, що нічого доброго я вам не зроблю. По-чесно. Я не буду обманювати. Я не гонюсь ніколи за грошима, за клієнтами. Кажу, як є. Ну не зроблю вам нічого доброго. Людина купила в Україні. Там її обманули. Десь там в Західній Україні. Він дуже пожалкував про цю покупку. Я вам просто зараз хочу показати. Просто, щоб ви зрозуміли. Просто, як рождалась ця машина. Дивіться, людина звернулася, комплект 25 тисяч дав. До речі, недавно хтось теж звернувся. Це було в 20-му році навіть. Навіть в 20-му я помилився. Так, і ми почали, дивіться, до останнього дня. Тепер ви розумієте, що, ні, звичайно, буває так, що дзвонить людина і каже, я дуже довго шукав, от машина є, треба брати. Таке буває.
Але людина дуже зайнята, і у нього немає часу це робити. Я це зрозумів, і це все було на мені. Але я вам хочу сказати, що людина дуже настойчива, і це дуже класна черта. Я вам хочу сказати, це дуже класна черта. От коли ми з Ігорем їздили, от мені що в ньому подобалось, я іноді соромився людині, щось запитати лишній раз. Ігор як танк шов і питав. І це є правильно. Стучіться, і вам відкроють двері. Це 100%. Я колись у мене був знайомий, і я завжди, коли був на роботі, я завжди був голодний. До мене підходили люди, питали, чи ви голодний? Я кажу, та ні, не голодний. Міг отак два дні працювати і бути голодним. Ну якось мені було незвично, думаю, я ж працюю. А мій знайомий ніколи не був голодний, бо він підходив і казав, я їсти хочу. Розумієте? Тому ваша настойчивість – це тільки плюс. От просто плюс. Людина постійно казала, мені треба, мені треба, мені треба. І я розумію, що людині реально треба. Ну реально. І що було? Знаходили машину, дзвонили продано, знаходили, там щось, трубку не беруть. Ну, купа нюансів. Тобі ж, коли ти вибираєш машину, це не значить, що вона вже все твоя. Треба ще позвонити, ще запитати, купа питань. А потім виясняється, що документів нема, але там ще щось. Ось такі діла, друзі. Я їду до сина. Так вийшло дуже рядом.